І у продовження теми. Кабінет міністрів виділить близько 700 мільйонів гривень на допомогу західним областям, які постраждали від стихії, а також додатково будуть надані кошти Держлісагентству та Держводагентству. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він також наголосив, що зараз все залежить від місцевої влади. Наскільки швидко та оперативно, згідно з законодавчими нормами, працюватимуть, щоб показати, що кошти йдуть на вирішення проблем від стихії. І, як стало відомо, Кабінет міністрів виділив 754 мільйони гривень для відновлення західних областей після повеней. Закарпатська область отримає з них 30 мільйонів.